Піст – час відмови від певної їжі та негативних думок. Саме у піст кожної неділі у Свято-Успенському соборі відбувається богослужіння, читають Євангеліє, аби наблизити вірян до Бога. І ось один з тих, що були з Ісусом, розтягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященника, відсік йому вухо. Тоді Ісус говорить йому: «Поверни меч свій на його місце». Одразу по закінченню літургії вірян запросили приєднатися до вже традиційної бесіди при свічках. Другий рік поспіль за ініціативи архієпископа Полтавського та Кременчуцького Федора на такі просвітницькі заходи запрошують не лише полтавців, а й цікавих гостей з усієї України. Взагалі піст – це такий період не просто дієти, коли ми там обмежуємо себе в їжі, а тут важливо, в піст маємо задуматися над духовними цінностями, над тим, над сенсом життя взагалі, для чого ми живемо. І якщо ми обираємо християнський шлях, християнський світогляд, то є чіткі орієнтири, чіткі вказівки, яким шляхом ми маємо йти. Без духовного збагачення неможливе єднання з Богом. Цієї неділі гостем бесід при свічках став Василь Кметь, директор наукової бібліотеки Львівського університету Івана Франка. Як історик, чоловік розповів слухачам більше про трактування праць святих отців, а також про любов українців до читання. Ми сьогодні дуже часто говоримо про читання в піст, читання в різних контекстах релігійних святкувань, але варто говорити про те, що специфіка інтелектуальної культури світової, європейської, зокрема в християнській традиції, православній традиції, формувалася в дуже тісному зв'язку із розвитком наукового знання, із розвитком тих подій, із розвитком тих контекстів, які були пов'язані із встановленням власне і світської науки. Подібні заходи проводитимуть щонеділі впродовж Великого посту до Великодня. Тож наступна бесіда чекає на полтавців 11 березня.